17 по 31 липня в Житомирській обласній універсальній бібліотеці імені Олега Ольжича відбуватиметься виставка «Світ філейного в'язання. Нитка, яка створює шедеври». І сьогодні до нашої студії завітала майстриня цих робіт Валентина Дем'янчук. Отже, доброго ранку вам, пані Валентина. Доброго ранку. Ви створюєте свої картини гачком. Ми вже можемо спостерігати в нашій студії цю красу. Власне, виникає питання, звичайно, коли і чому ви почали займатися цією справою? Хто вас навчив? Ой, крючок я до рук взяла давно вже, років 25, мабуть. Ну, таки склалися в житті обставини, що я не ходила, в мене були проблеми з здоров'ям. Я почала в'язати. У мене старші діти кінчали школу, спочатку їх обв'язувала, речі. Тобто ви в'язали речі. Власне, речі, на вас зараз річ, яка це вашого, можна сказати, виробництва. Це мого виробництва, так. Да. Пальти їм в'язала, жилети, кофти. А потім час іде, да. Діти закінчили школу, почали навчатися в Житомирі. Повиходили заміж, появились внуки. Знову, на сьогоднішній день в мене п'ятеро. І треба було якось перекваліфіцируватися чи як. Ну, ми переїхали сюди, в село Кам'янку. І я почала в'язати картини. От перший раз так подивилася філейне в'язання, думаю, це ж можна картинок. Хто крючком, хрестиком вишиває, гладдю, бісером. Ну, а чому суть філейного в'язання? Ну, там, мені кажеться, всі говорять, що дуже складно, бо треба кожен рядочок рахувати, туди-сюди, знаєте, отак в'яжеш. Колись бабушки в'язали філейним, ці прошви в'язали, в подушки, в простині моя бабушка дуже багато в'язала. Обв'язували, так. Я думаю, боже, як це нудно і це так довго цим крючком. А зараз почала в'язати, і мені дуже подобається. Я як кожну картину не можу дочекатися, поки я вив'яжу. Ну, час багато затрачую тобто на цей час. Тобто ви навчилися самі, так? Ну, так. Да. В'язати. Ну, крючок, що там? По схемі, там, по якоїсь книжиці, вивчила там пару стовбіків, як набирати петлі. А потім вже так, рахуєш схеми. Але не скажіть, крючком це досить, це для вас це що там? Ну, я не знаю, чи ми б з колегою змогли крючком, щоб робити такі картини. Тому це досить складна справа. Це ваша перша виставка? Речі ми виставляли якось в Коростені, в будинку культури. Ну, ми запрошували так вчителів зі шкіл, сестра мене з Житомира приїжджала. От своїми дівчатами показували, що не тільки там можна маленьку салфетку зробити чи воротничок, а такі виставляли костюми, плаття. Вона в мене, ну це, мабуть, і від неї в мене багато чого, що вона в мене. А на виставці, яка розпочнеться 17 липня, які роботи представите? Ну, в мене там дівчата, ну, до мене є, можна показати, роботи да? Ваші, от так? Така давайте, буде звичайно. Картинка. Як тобто це переважно йдуть зображення. Що ви зображуєте на ваших картинах? Біблійні сюжети. Я дивлюсь, мені навіть, дуже подобається. Мадонни. Я дивлюсь, тут навіть так, є такі зображення ікон. Так, да, ікони там в мене. Мадонни такі є. Звірів люблю. От щось таке. Людей. В мене там дівчинка-дерево є, танцовщиця, гейша є в мене. Ісус, проповідник. Така так, Мадонна з дитинкою, так, дітки танцюють, там рок-н-рол, по-моєму, вальс є, така пара танцює, ну, багато. Так, да. Тобто всі ці роботи можна буде побачити на виставці? Можна буде побачити, так. Да. Скільки приблизно робіт там буде? 24. Ой, у мене такий формат великий. Скільки взагалі у вас часу йде на виготовлення ось, наприклад, такої картини, як знаходиться поруч з вами? Ну, ця картина, ну, може, за днів 10, так. Да. Дівчинка зображена, так? Да, дівчинка так? З кошиком, біжи. Як це я внучці в'язала, казала, на тобі червону шапочку. Вона так, як на стінки висить, то зображення дуже хорошо видно, це просто цього. Ну, оце, мабуть, Ісуса, тут сложніше було. Цього. Я, мабуть, неділі дві в'язала. Ну, це не годинні в'язки, а десь
межах 10-12 годин. Пані Валентино, коли ви зображуєте ікону, так, от яке ставлення до такої картини? Для вас це передусім картина, чи це таки це ікона? Навірно, більше як картина. Тобто канони тут не важливіше? Так, я не додержуюся. Да. Чи пам'ятаєте ви вашу першу картину і яку картину всіх ваших робіт було зробити найтяжче? Кого? Ну, мені кажуть, я зараз любу в'яжу, у мене такої різниці немає. А першу картину я в'язала не крючком, а це ще 90-й рік. От. Левити. Да. Це чим? Це сітка така капронова, як в зошит, в клітинку. І от нарізала ниточки і затягувала по малюнку. А це я в'язала 3 місяці. Що ви говорите? А колір, який використовували, таке як в тигра, пророкі забарвлення, так? Це я сама малювала цей малюнок на сітки. А яких розмірів вона тут? 2 на метр. Ширина метр, 2 по висоті вона. Тому і зрозуміло, чому, власне, 3 місяці. 3 місяці в'язала. А кому ви передаєте свою майстерність? Можливо, проводите майстер-класи? Ну, як була там по місцю проживання в Коростені, в мене дуже багато дівчаток приходило, моїх дочок, подружок. Ми в'язали і макроме, в'язали, і поділки, і вижигали по дереву. У мене дівчата якось малюють, може це від мене трошки передалось. Я дуже любила малювати. В школі всі газети оформляла, куточки. В'язати от не в'язала, а потім якось з часом воно саме по собі прийшло. І зараз дочки займаються, і крючком в'яжуть, і спицями. У мене старша в Києві веде мастер-класи в школі вже 3 роки. Дітки всі в неї вже в школі, 3 внуків моїх. І ну, в неї не тільки в'язання, в неї більше таких поділок. А особисто і оригамі, і цього, букети з квіток, з конфет. В неї їх, ну. А ви майстер-клас проводите? Ну, от до мене як приходять дівчата, розказую, ну ніхто старших за це не береться. О, так багато часу треба тратити, немає коли. Я кажу, ну як немає, є вихідний, можна по вечорам, а зимою такого не так зайнята. А чи розповсюджуєте ви свої роботи, картини, наприклад, чи купують у вас, можливо, вже навіть десь за кордон відправляли? Чи є у вас таке? Речі то є за границею. Ми колись пончо в'язали з дочкою, вона вчилася, якось так була не на бюджеті, а на платне. І от ми оплатили навчання 5 років, ми платили своєю роботою. Угу. Да, ми оплачували. А, які... а от картини – ні. Ну я так розумію. Є в мене по Україні і за границею є, в Росії. Це я кумам своїм дарила, їздила на юбілей. От. Угу. Тобто ви свої картини не продаєте? Ні, я не продаю. Для картини. Душі? Мені кажеться, приємніше мені подарувати, ніж продати. Я і речей мало я продавала. А все ж таки, от як ви плануєте те, що будете зображувати на картинах, наприклад, так? Це так уже заплановано? Чи бувають такі спонтанні роботи? Ні, в мене, мабуть, спонтанні більше роботи. От подивилася, дочка там привезла якісь матеріали, подивилася, кажу, оце мені переснимо, це мені переснимо. Пішла, збільшила, щоб було краще дивитися. Ну, це там кожну кліточку треба читати. І, навірно, від цього. У мене племінниця в'яже речі. І каже, тьоть Валя, я б ніколи таким не займалася, як це ви займаєтесь. А, до речі, а чи багато в нас в області, можливо, ви спілкувалися, скажімо так, ваших колежанок у галузі філейного в'язання? Я не спілкувалися знаю. З не майстринями знаю. З такі теми? Ні. От я більше з сестрою, вона речі в'яже, дуже гарне плаття, костюми в'яже. Пончо, паль, там в неї таке виложене все. А я от 10 років приїхала сюди в село, я тільки от картина, скатерки в'яжу. Да. От для душі час провести. Якось так, поки в'яжеш і обдумуєш все. Які кольори найчастіше використовуєте? Ой, які нитки попадуть. Чорну важко в'язати, особливо вечором. Чорний, видно погано. Да.
А от білий мені колір подобається, бежевий, червоний вяжу з задоволенням, синій, такий кирпічний в мене. Яка кому душа забажає. Наостанок, які ваші подальші плани? Чи ви плануєте вище виставки, наприклад, в інших містах, зокрема, не тільки в Житомирі? Не знаю, дівчата. А можливо, є якісь плани стосовно того, що хочете зробити? Якусь картину, якийсь сюжет? Ну, картину? Ну, це теж, навіть. Я просто хотіла от показати, от дівчат заохотить до цього, що можна от що є такий, такий вид, да, вид мистецтва, ну я не знаю, як його правильно назвати, можна собі зробити одну, ну це буде своїми руками зроблено. Тому й цінність вище буде, якщо воно. Ну, ж, ми дякуємо вам, що ви сьогодні звітали до нашої студії, бажаємо вам натхнення і нових, звичайно, картин, шедеврів. Спасибі вам велике, я дуже цього вдячна вам. До побачення. Ну що ж, ми нагадуємо вам, що сьогодні на студії була майстриня Валентина Дем'янчук.